По венам бьет ток, она в моем тикток. Эта девочка танцует, эта девочка поет. По венам бьет ток, она в моем тикток. Эта девочка танцует, эта девочка поет. По венам бьет ток, она в моем тикток. Эта девочка танцует, эта девочка поет. По венам бьет ток, она в моем тикток. Эта девочка танцует, эта девочка поет. Но не смотри на меня так, чужие лайки пустяк. Она манит меня, дурманит сильно, но без нее мне никак. Для того, щоб зробити основу для нашої екібани, ми у стаканчик паперовий залили гіпс. Вставили туди палички. І зараз почекали, поки воно висохне, і зараз ми будемо ці палички обмотувати ось такою флористичною стрічкою. В кого немає, можна просто гофрованим папером зеленого кольору. Будемо робити так, щоб стовбур був однорідним. Ось ми обмотали наші стебла флористичною стрічкою. Далі ми візьмемо ось такі дерев'яні палички для кави. Можна брати палички від морозива, якщо у вас є вдома зайві. Розділимо їх навпіл, тому що стаканчик у нас маленький. І за допомогою термоклею будемо приклеювати по колу. І так, поки весь наш стаканчик не заклеїмо нашого дерева. А зараз будемо робити крону. Для цього я вже шматочками поламала пінопласт і на термоклей таким чином буду приклеювати до кожної гілочки основу, на яку ми потім наклеюватимемо наш природний матеріал. Ось ми зробили основу для нашої крони. У нас є такі жолуді, шапочки від жолудів, горішки, шкаралупки, тобто від горішків. І зараз ми будемо їх приклеювати до нашої крони хаотично. Ось ми наклеїли наші жолуді. А тепер будемо клеїти все, що маємо з природних матеріалів вдома. У мене є такі квіточки. Це насіння піонії деревовидної тут було. Ось будемо ними прикрашати. І є ще в мене шишечки такі маленькі з лиственниці. Шапочки від жолудів. Такі декоративні прикраси, куплені в магазині. Є також висушені трояндочки маленькі чайні. Теж, я думаю, дуже гарно буде. Продовжуємо. Ось ми поприклеювали наші квіти від насіння з піонії деревовидної. Я їх трошечки покрила акриловою фарбою золотою у мене була. Ось зараз будемо приклеювати шишки. Шишки теж я для початку покрию трошечки золотою фарбою, це надасть їм вигляду. Ось така у нас вже потихеньку вимальовується крона. Сюди ми ще додаватимемо звичайну зелень, щоб це все було більш схоже на натуральне деревце. Ще маю ось такі сухоцвіти. Будемо зараз їх теж вклеювати в наше деревце. Також в нас є такі шапочки від жолудів. Вони мають не дуже привабливий вигляд, тому ми їх теж підфарбуємо золотою фарбою. Ось що виходить. Набагато краще. І от ми приклеїли квіточки. Тепер будемо додавати зелень. В зелені у нас також слугує природний матеріал, і це мох. Будемо відривати маленькі шматочки, він вже висушений попередньо, і вклеювати. Ось наша крона майже готова. Нам залишилось додати тільки декор у вигляді блискіток.
Із дерев'яних паличок і шпагату змайструємо маленьку гойдалку. Ось що у нас виходить. Далі беремо стрічку, у мене червоного кольору, щоб обробити низ нашого горщика. І шпагат. На дно ми накидаємо камінців гладеньких і декоруємо мохом. А тепер зробимо грибочки, опеньки. Ми візьмемо серединку, саму ніжку від часника. Тут ми зубчики обібрали і лишилась така ніжка. І прикладемо до неї шапочку від жолудя. І виходить грибочок. Досить симпатичний опеньок. По венам бьет ток, она в моем тиктоке.